Люди, які на кілька діб залишились без водопостачання, скаржаться, їх навіть не попереджали. Оголошення про відключення водопостачання з'явилось в день самого зникнення води, вже після того, як подачу води припинили. Воды нет со вторника. Очень удивляет отношение водоканала к своим потребителям, потому что поднимать тарифы они согласны сразу же. А вот предупредить – нет. Это должно было написать объявление, предупреждаться не в интернете. Не у каждого есть доступ в интернете. У меня маленький ребенок, и я сейчас запыханная, бегаю, ношу воду, пока он спит в кроватке. Это нормальное отношение? Тим не менше, зі слів жителів району, на місці був підвіз питьевої води, за якою тим не менше були чималі черги. Як є, так є. То життя. Не може бути, щоб все вічно і було, а щось портиться. От у нас є подача води, є після насосної зворотка води, тобто вона подається на часть будівель району Пентагон. Як такових питань немає, крім застарілої солдепі, яку тяжко демонтувати в залежності від наших теперішніх конструкцій пластикових. На даний момент у нас є готовність відсотків на 70. Тобто є варіант, що навіть сьогодні, при всіх хороших обставинах, ми подамо воду на першу половину. В кращому випадку друга половина буде готова або завтра, крайній випадок – на післязавтра, на ранок. У п'ятницю по обіді водопостачання відновили. Тепер жителям цього мікрорайону Мукачева обіцяють цілодобове водопостачання. Чи справдяться надії мешканців багатоповерхівок, стане зрозуміло вже за кілька днів.